Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У 1881 році російський художник Василій Суріков завершив своє монументальне полотно «Ранок стрілецької страти». На ньому зображено страта стрільців, які повстали проти влади царя Петра І у 1698 році. З історичних джерел нам відомо, що молодий московський цар сам власноручно рубав їм голови. Через декілька років він повторив свої садистичні дії. Проте цього разу його жертвами стали монахи-василяни у Полоцьку. Станом на 1705 рік Річ Посполита була у центрі подій Великої Північної війни. Це було грандіозне протистояння між шведським королем Карлом XII та московським царем Петром І. Кожен мав своїх союзників, і кожен хотів домінувати на Балтійському морі. Московські армії раз по раз переходили через українські та білоруські землі, створювали бази для постачання військ. Московський цар був частим гостем у Речі Посполитій, і в якийсь момент він навіть перетворився на її господаря. 11 липня 1705 року не віщувало нічого поганого для васильян у Полоцьку. У місті перебували московські війська на чолі з царем. У монахів був звичайний день. Та несподівано цар Петро І з'явився зі своїм оточенням біля Катедрального собору Святої Софії. Те, що сталося в наступних хвилинах, шокувало християнську Європу. До наших днів дійшло декілька версій розгортання подій. Ось одна з них. Заходячи до храму, цар проколов шпагою єромонаха Якова Кізіковського. Далі попрямував до головного вівтаря і палицею вбив єромонаха Константина Заячківського. Відсік голову єромонаху Теофану Колбечинському. В цей час царська свита била в іншому кутку собору єромонаха Якова Книшевича. Він помре згодом від заподіяних ран. По цій масакрі цар розпипав на підлогу святі дари і потоптав їх. Храм наказав перетворити на склад пороху. У 1710 році сталося загорання, бочки з порохом вибухнули, знищивши остаточну святиню, проте згодом її відбудували. Відомості про згаданий злочин дуже скоро досягли Риму. Про цю подію папу римського Клементія XI інформував як київський унійний митрополит Лев Заленський, так і нунцій у Варшаві монсеньор Гораціо Спада. Папа відповів митрополиту у листі про свій жаль з приводу згаданих подій і написав, що звернувся у Полоцькій справі до короля Речі Посполитої Августа II Сильного. Варто зазначити, що папа Клементій XI написав йому три листа щодо злочину у Полоцьку. У них він просив створити комісію, яка б розслідувала ганебні дії царя. Та справа далі не пішла. Насправді, станом на 1705 рік король Август II Сильний вже не був повноцінним союзником Петра І. Він був залежним правителем, чия влада спиралася на московські багнети. Тому полоцькі василяни стали одними з багатьох жертв Великої Північної війни, яка спустошувала Річ Посполиту і започаткувала остаточний упадок цієї держави. Проте пам'ять про полоцьких мучеників продовжує жити у нашій церкві. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.